Радикальна партія. У моїх руках звіт Рахункової палати про ефективність використання коштів державного бюджету, виділених Міністерству охорони здоров'я України у 2017-2018 роках. Оцей звіт я дуже прошу всіх народних депутатів і правоохоронні органи ознайомитися з ними. У цьому звіті жахливі цифри, які демонструють неефективність використання коштів. Зокрема, у 2017-2018 роках на закупівлю ліків було виділено майже 12 мільярдів гривень. Як вони використовуються? Стан забезпечення ліками від онкології для дорослих – 26%. Стан забезпечення ліками від серцево-мозкових захворювань – 31%. Гроші виділені, закупівлі не проведені. І найвищий рівень смертності якраз від онкології, від серцево-судинних захворювань, а ліків немає. Станом на цей рік досі не закуплені ліки за кошти державного бюджету для онкології та онкогематологічних захворювань за кошти, які були виділені ще в 2018 році. На мільйони утилізовано ліків, термін придатності яких минув. Держава закуповує, тратить гроші, купує ліки. Вони лежать, потім минає термін придатності, їх утилізують. А людям, українцям, які йдуть в аптеки, які йдуть в лікарні, кажуть, ліків немає. І люди повинні останні виносити з хати для того, щоб полікуватися. У цей час на складах, на мільйони гниє обладнання, гниють ліки, пропадають і потім їх утилізують. На 47 мільйонів гривень придбано для онкохворих дітей ліків, де в інструкціях для медичного застосування цих ліків є обмеження щодо їх використання для дітей. 50 мільйонів гривень для онкохворих купили, а виявляється, що ці ліки не можна використовувати. Мовчанка уряду, мовчанка влади – це фактично співучасть у цих злочинах. Мільйони українців не можуть купити ліки через їх дороговизну. Міністерство охорони здоров'я мільярди виводить за кордон, витрачають неефективно, потім утилізують ці ліки, тому що не роздають їх людям. Напевно, чекають, поки хабарі дадуть. Я вимагаю, щоб парламент невідкладно розглянув звіт голови Рахункової палати за результатами аудиту використання коштів державного бюджету. Я вимагаю від уряду сьогодні невідкладно прийняти рішення про звільнення Уляни Супрун з посади керівника Міністерства охорони здоров'я. Правоохоронні органи за результатами звіту повинні провести розслідування і всіх в тюрму, тих, хто краде в українців життя і здоров'я.